У Луцькому національному технічному університеті сьогодні майже цілий день звучали оплески. Близько 6 годин у стінах вишу урочисто відраховували студентів, вручали дипломи випускникам магістратури. Цьогоріч таких ЛНТУ має 1250. Ви сьогодні залишаєте наш університет, але в кожного в біографії буде стрічка. Закінчив Луцький національний технічний університет. Повірте, ви будете цим пишатись. Наша знімальна група потрапила на вручення дипломів випускникам факультетів аграрних технологій та екології, архітектури, будівництва та дизайну, митної справи, матеріалів та технологій. Мабуть, вам більше шкода йти від нас, ніж нам випускати. Чому? Через те, що ми розуміємо, що ці інженерні спеціальності, які наш технічний університет випускає, сьогодні дуже затребувані є на ринку праці. Сьогодні є дуже затребуваними в Україні. Про те, що аграрна спеціальність затребувана в Україні, не щоток знає бізнесмен, засновник компанії «Волиньзернопродукт» Євген Дудка. Він, до слова, теж випускник цього вишу. Щоправда, закінчив його, коли той ще називався Луцьким індустріальним інститутом. Ми з того покоління, які були жовтенятами, піонерами, ми пережили буремні 90-ті, 2000-ні, бурхливі. Ми пережили не одну політичну систему, не одну політичну владу, ніде не вступили ні в яку партію. Ми були прагматично віддані своєму колективу і прагматично віддані своїй справі. Вітаючи магістрів, бізнесмен розказав, що серед його найближчих людей і найвідданіших колег – випускники саме цього університету. Це на сьогоднішній день моя дружина. Вона була сама класна, сама розумна на факультеті. Це був мій життєвий бонус. Ось людина, яка сьогодні очолює нашу компанію, наш СЕО Сергій, і хлопець на сьогоднішній день, який виїхав за кордон ще 8 років назад. Треба сказати, що чимало магістрів ЛНТУ сьогодні замість мантій одягнені у військову форму. Тому із понад 10 випускників магістратури, які до того ж є військовослужбовцями ЗСУ, на вручення дипломів із фронту змогли приїхати лише 3. Ваші знання, які ви отримали, ваша подальша робота, ваш подальший бізнес, ваше волонтерство, ваша служба в ЗСУ – це все те, що допоможе нам з'їсти того людожера, який знаходиться на північний схід від нашої держави. Перемоги нам! Серед магістрів Луцького національного технічного університету чимало тих, хто працює в державних структурах. У нас є представник Держекоінспекції, який відвчився 5,5 років на екології, здобув магістр і бакалавра теж. Тепер працює в Держекоінспекції. Подобається. Роботи багато. Є серед цих людей багато й тих, хто має не одну закінчену вищу освіту. Це моя друга вища освіта. Перша моя освіта – це політологія, але я дуже хотіла отримати цей диплом для подальшої своєї роботи. У студенти записувались і викладачі. Мав заняття в бакалавраті, так? Але відвідував, так як всі студенти, заняття в навчальному закладі, в нашому ЛНТУ. Магістратура потрібна була викладачеві не лише для підвищення кваліфікації, а й для кращого розуміння студентів. Інші емоції, інші відчуття, інше навіть сприйняття інформації. І ти це використав для свого вдосконалення, для покращення в майбутньому своїх навиків, викладацьких навіть. Символічно, як знак про закінчення студентського життя, кожен магістр сьогодні підкинув свою шапку вгору. Анастасія Качина, Василь Марешук, 12 канал.